У селі Стебна, що на Рахівщині, люди і досі ліквідовують наслідки повені, яка накрила район минулої суботи, 10 липня. Вода туди заходила, з цієї сторони, а з тієї сторони виходила. Страх, який довелося пережити того дня, не описати словами, кажуть місцеві. Я вже бачила, як річка несе, несе тварини, доски, огорожі несе, все несе. Збитки, до яких призвела повінь, навіть бояться підраховувати. Кажуть, як у хаті, так і у дворі все знищено. У домах, можна сказати, на перших етажах все затопило. Електропобутову техніку, інструменти, гаражі, машини позабирало. Завдяки нищівній стихії Закарпаття дізналося і про маленьку героїню Тетяну Тулайдан. Дівчинка, будучи вдома без батьків під час негоди, не розгубилася і врятувала не тільки своє життя, а ще 4 молодших братиків та сестричок. Я побачила, що почався дощ, і ось Мила виключила рубільники, закрила худобу, ось Мила побігла за іншими двоюрідними сестричками та братиком, та й завела їх до себе у будинок, та й ми сиділи на другому поверсі у кімнаті. Першим про відважний вчинок дитини на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков, наголошуючи на тому, що він вартий номінації «Герой-рятувальник року». Гляньте у ці очі, в них немає страху. Це очі справжнього героя – Тетяни зі Стебного, що на Рахівщині. Тетяна Тулайдан – маленька геройка з великим серцем. Тож сьогодні звернувся до ДСНС України з проханням номінувати Тетяну Тулайдан на здобуття премії «Герой-рятувальник року». До слова, зруйновану паводком місцевість голова Закарпатської ОДА відвідав наступного ж дня разом з оперативною групою, куди увійшли очільники обласних відомств, служби надзвичайних ситуацій, управління лісового господарства, Нацполіції та інших. Масштаби такі, що навіть старожили, а ми сьогодні спілкувалися майже зі всіма мешканцями Стебного, не пам'ятають за життя, тобто принаймні люди, яким понад 90 років, вони кажуть, що ніколи не було такого масштабу, як сьогодні підтоплені такою стихією, як воно є сьогодні. Станом на зараз всі служби працюють вже в штатному режимі. Створено 5 робочих груп, які актують збитки у мешканців Стебного. МЧС, управління лісового господарства, обласна поліція – всі працюють над тим, щоб розчищати завали, щоб розчищати домогосподарства, щоб забезпечити людям принаймні якусь мінімальну можливість зараз, в перші години після такої стихії, жити більш-менш нормально і зручно. Роботи з ліквідації наслідків паводку тривають і досі. Також наразі узагальнюють інформацію щодо пошкоджень та збитків для того, щоб визначити рівень надзвичайної ситуації та забезпечити повний комплекс відновлення життєдіяльності та компенсації збитків інфраструктурі громади і постраждалим людям.